Мешканці будинку, що на вулиці Шевченка, 13А, зовсім скоро можуть залишитися без тепла. У цьому будинку автономна котельня, і керуюча компанія повідомила, що вона від неї відмовляється через фінансові труднощі. Ми вирішили з'ясувати, у чому ж причина і чи буде у людей тепло в квартирах цієї зими. Цьому будинку, що на вулиці Шевченка, 13А, уже більше 13 років. Люди розповідають, що коли будинок здали в експлуатацію, то забудовник не передав людям в ОСББ котельню, а залишив собі. Тепер через це купа проблем. Коли будинок здався, котельню не передали мешканцям, а самі вирішили отоплювати будинок. Ну, тобто вони самі встановлювали тарифи і надавали нам тепло. У нас цього літа помінялося правління ОСББ, і ми їм на початку вересня надіслали лист до вармсервісу, тобто чи готова котельня, в якому вона стані, чи буде в нас тепло цього року. Отримали лист від директора вармсервісу Романова Ігоря Івановича, який сказав, що все готово, перевірено, тепло буде, в жовтні запуск. Ми заспокоїлися, значить все буде добре. І буквально два тижні тому викликають мене до юриста свого вони і, можна сказати, бери підписуй, ми вам на ОСББ передаємо котельню. На носі зима, а люди, які живуть в цій багатоповерхівці, можуть залишитися без тепла. Голова ОСББ Анна Юхимчук каже, усі ці роки керувала котельнею компанія «Вармсервіс». За опалення весь час люди сплачували саме їм. Але за кілька тижнів до опалювального сезону компанія заявила, що більше не буде обслуговувати газову котельню. Ось таке повідомлення з'явилося у під'їздах. Усе через скрутне фінансове становище. Щоб запустити котельню, це точно не два тижні має тривати. Ну, в людей почалась паніка, ми можемо лишитись без тепла. В нас тут якби таке кутове місце, ну, не можна підвести нічого. Люди розгублені і не знають, як далі вчинити, бо можуть просто замерзнути у власних оселях. Вирішити це питання за лічені тижні до опалювального сезону неможливо. Керівництво ОСББ нині звертається в усі інстанції, зокрема й до міської влади та Луцьктепла. Ми не знаємо, в нас невідомо, де той тепловий лічильник, як нам нараховували, за що ми платили. Ну, тільки по слухах дізнаємось. Ну, можу вам тільки сказати, що за отоплення ми платили, це була ціна в півтора рази більше, ніж Луцьктепло. Плюс ми знаємо, що вони накидали там ще 20% до того всього. Ну і в нас постійно було холодно. Тобто починається зима, батареї ледве теплі. Дуже часто прокидаємося вночі, взагалі холодно, пара з рота йде. І почалася зима, включений постійно обігрівач. Тобто плюс те, що ми платимо за отоплення, якого практично немає, холодіна, і крутимо постійно світло, за яке теж додатково платимо. Керівник Луцьктепла Іван Скорубський у коментарі конкурентів і повідомив, що брати на баланс підприємство котельню не буде. Є в нас звернення, ми поглянули на стан котельні, зайшли подивилися на стан котельні. Є там внутрішні конфлікти між мешканцями і, ну, скажімо, власниками тієї котельні, нехай вони собі її вирішують. Без Луцьктепла. Самі люди розповідають, за роки життя у будинку, у квартирах завжди було холодно, тому були змушені шукати додаткові джерела опалення. Гроші ми платимо дуже величезні, це просто космічні. От, наприклад, у нас чоловіком квартира 33 квадратних метра, ми платимо до 3000, це 2,5 тільки за газ виходить. Ну, включаємо ще обігрівачі, тому що у нас батареї такі тепленькі, що можна таку руку положити, навіть не, це взагалі просто. Отак ми оці всі зими якби були. Зараз виходить, що за 2 неділі до отоплювального сезону нам взагалі сказали, що у нас нічого не буде. В кого маленькі діти є, в кого, це цілий будинок, це стільки квартир. Ну, тобто просто возмущає, що на це ніхто не звертає ніякої уваги і що це просто так можна нахабно, нагло це все робити. Якщо зараз не буде опалення, то в мене квартира просто поцвіте. Вона вже в мене на сьогоднішній день, якщо є необхідність, я можу надати доступ до квартири, фото зробити, в якому стані квартира, перший поверх. Крім того, цього будинку на другому поверсі живе мій брат. Він боровся з представниками, так би мовити, керуючої компанії з 2009 року. В них взимку ніколи температура не піднімалася більше 18 градусів. Але були місяці, коли температура була 14-16 градусів. І куди ми не стукали, ми створювали ініціативну групу в 2013 році, в 2014 році. Ми зверталися в міську раду стосовно цього. Ми нічого не змогли добитися. Просто, ну реально, ніби головою в стінку б'єшся.
Я вважаю, що зараз ми, напевно, вже не в той час живемо, коли можна опустити руки і взагалі нічого не добиватися. Я вважаю, що мусить бути якась управа на це, це беззаконня просто. Таке враження, що ми тут, жильці цього будинку, просто були, будинок збудувався для того, щоб збагачувати власну кишеню. Ми намагалися зв'язатися із компанією, яка обслуговує котельню, і з її директором Ігорем Романовим, але безуспішно. Тож, як буде цього року з опаленням, люди не знають. Депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Михайло Нахот переконаний, проблему потрібно вирішувати спільно із міською владою. До мене, як до депутата, звернулися мешканці будинку Шевченка 13А, що обслуговуюча організація відмовляється експлуатувати котельню. Відповідно, є загроза, що мешканці можуть очутитись без тепла в цей опалювальний сезон. Як я бачу вирішення цієї ситуації? В першу чергу, міська влада має виступити посередником у врегулюванні цієї ситуації, тому що люди не мають залишитись без тепла в холодну пору. Потрібно шукати спільне рішення з ОСББ, з Луцьктеплом, з міською радою і, відповідно, з попередньою обслуговуючою організацією. Оскільки нас чекає тяжка зима, враховуючи те, що іде війна в нас, людей не можна кидати на призволяще і потрібно знайти на даний час, можливо, якесь проміжне рішення. Чи домовитись з попередньою обслуговуючою організацією, щоб вона ще цей опалювальний сезон здійснювала опалення, зробила якийсь мінімальний ремонт цієї котельні, а в подальшому з початку нового року з настанням тепла шукати інші рішення, можливо, це індивідуальне опалення, можливо, передати котельню іншій обслуговуючій організації. Але зараз головне, щоб люди були з теплом в цей опалювальний сезон. То ще буде тепло в оселях Лучан на вулиці Шевченка, 13А, цієї зими? Це питання залишається відкритим.